Отже, базовий інструментарій, який нам потрібно знати, це інструменти обрання та інструменти редагування. У нас є безліч інструментів редагування, які ми не розглядали ще. Ну, наприклад, у нас є декілька прямокутників. Ми розробимо, надамо цим прямокутникам обводки ось такої більш детальної, і далі спробуємо попрацювати ось цим, наприклад, інструментарієм. Інструмент форма нам потрібна для того, щоб ми могли налаштування параметричних об'єктів змінювати, але якщо це об'єкт не параметричний, ну, наприклад, ми з вами його у криву трансформуємо і нижній теж трансформуємо до кривої, тоді цей інструмент може керувати формою нашого об'єкта, додавати додаткові опорні точки на інструменті, на прямокутники та інших параметричних інструментах. Це не працює. Та видаляти зайві опорні точки подвійним клацанням. А у нас, якщо ми розробляли якусь форму, ну ось ми її якось зробили ось такої. Я теж збільшу, щоб було бачніше нам з вами. Є інструмент, який має назву згладження. Інструмент згладження форми. А як він працює? Ну, по-перше, у нас є діаметр, який регулюється ось цим параметром. По-друге, є інтенсивність праці цього інструменту. Вона має назву швидкість. Та нажим, натиск пензля, якщо воно є взагалі. Він цю форму, якщо вона у нас була кутова, цей інструмент може згладити, зробити більш радіальний варіант, так би мовити. Максимальна інтенсивність праці цього інструмента – це 100%. Для того, щоб ми мали отримати згладжені форми. Тобто, ви бачите, у нас вже немає ніяких кутів. Інтенсивність від 0 до 100% відповідно. Розміри ви задаєте власноруч. Ось, можливо, обрати більший розмір пензля і наприкінці отримати щось вже близько до прямої. Ну, це, мабуть, перебільшення. Далі. У нас є інструмент, який робить обратну дію. Ми його розглянемо. Останнє поглублення. Нехай діаметр цього інструмента буде 40. Частота. Ну, нехай 11 буде. Чи неможливо встановити 11, максимальна кількість піків – це 10. І у нас кількість цих піків – такут. Ну, дивимось, як це працює. Інтенсивність 5, максимальна інтенсивність 10. Я спробую з цього боку продемонструвати, щоб ви бачили, що інтенсивність праці під час відтворення, вона існує, вона працює. Я розроблю 20 мм і спробуємо попрацювати цим інструментом на цьому об'єкті. Працює. Спробуємо попрацювати цим інструментом на параметричному об'єкті, теж, як не дивно, працює. Але наш об'єкт після
того, як ми це зробили, вже не є параметричний. Тобто до застосування цього інструменту об'єкт був параметричний, після застосування цього інструмента об'єкт перетворився до кривих. І вже ви інструментом форма можете з ним якось працювати. Ну, ці елементи, ось вони були утворені, і ми їх можемо згладити попереднім інструментом згладження форми, да? Прибравши ось ці зайві елементи. Далі, у нас є інструмент, який має назву Masketin, так званий. Так, ми спочатку оберемо, виділимо об'єкт, з яким бажаємо працювати, і далі спробуємо цей об'єкт змінювати. Тобто це щось на кшталт інструменту палець у фотошопі, яким ми можемо рухати наші елементи. Ну, єдине, що спочатку потрібно обрати цей об'єкт, а далі їм працювати. Якщо ми скористуємось на параметричному об'єкті, параметричний об'єкт, як ви вже зрозуміли, було автоматично перетворено до кривих. Це вже не прямокутник з параметрами прямокутника, це вже перетворений об'єкт. Далі, у нас є інструмент закручування, яка має назву воронка. Він робить ось такі скручування. Є можливість обрати тип скручування загодинникової чи протигодинникової відповідно стрілки. Можливо задавати інтенсивність праці, мабуть, 100%, як завжди, інтенсивність праці інструментів, та діаметр цього інструменту. Є інструмент, який дозволяє, ну, має назву згладжування або розмазування. Це дуже цікавий інструмент. Він витягує ось такі профілі заданого радіусу для того, щоб отримати якусь форму. Дуже цікавий інструмент. У нього є параметр, який від 0 до 10 регулюється, так зване висихання. Тобто 10 – мінімальне значення витягування. 0 – це максимальне значення витягування. Бачите, ось куди можливо витягувати, навіть не обмежується це нічим. Отже, можливо працювати, але не забувайте обирати інструмент, за яким ви бажаєте працювати. Це художні інструменти, а і є інструмент відштовхування або притягування. Ну, він працює в двох режимах. З нашого пензлю буде відштовхуватись форма, або перший варіант навпаки буде підтягуватись до центру вашого пензля елементи, з якими ви працюєте. Розміри та інтенсивність та все таке. Отже, ми переглянули. Здебільшого цей інструментарій я це безладдя, мабуть, приберу. Та це теж ми здублюємо туди звичайний прямокутник з кривих. Далі. У нас є інструменти, які дозволяють працювати із контуром, інструменти редагування. Ще додаткове. Наприклад, інструмент, який має назву обрезка. Ви обираєте якусь частину, та ця частина буде після того, як ви скористаєтесь цим інструментом. Тобто цей інструмент працює так само, як Crop Tool або Frame.
або кадр у фотошопі. Те ж саме обраття потрібного контура та відкидання всього іншого. Інструмент, який має назву нож. Як він працює? Ми створюємо, ну вже створили ось тут січення, і ви бачите, що ми отримали два окремих об'єкта. Тобто він створює кромку, яка буде розділювати наш об'єкт. Ось ви проводите ось таку пряму, а далі, ну, якщо воно спрацювало, я не побачив, чи воно спрацювало чи ні на цьому об'єкті, чи я його взагалі обрав, перш ніж я цим інструментом проробив. І, ну, можливо, ось тут так скористуватись. Ось. Так, він спрацював. Але в мене було виділено усе, тому весь контур рухався. Далі, у нас є інструмент, який має назву видалення віртуального сегменту. Ось, бачите, цим елементом у нас за умовченням чомусь видаляється цілий об'єкт. Ну, можливо цим інструментом користуватись. А є інструмент, який має назву ластик. Він не буде розділювати наш об'єкт, а він прокреслить у цьому єдиному контурі ось такі прорізі. Їх, можливо, буде потім якось редагувати. Бачите, інструмент ластик, він не дуже гарний, тому що він розробляє безліч ось цих точок опорних під час створення. Тобто його потрібно якось регулювати за кількістю. Бачите, зменшити число вузлів. Було вже встановлено за умовченням, і він таки додає таку кількість. Форма кінцівки може бути радіальної або прямокутної форми. Ось така кількість. Ось такий інструментарій відділення, розсічення та видалення тут існують взагалі. Інструментарій масштабування та таке інше. І далі у нас засталися інструменти створення контурів профілів наших з вами. Я це трошки приберу. Ось цей гризик нехай у нас ось тут буде. А ми подивимось. Інструмент «Вільна форма». Він працює, якщо затиснути ліва клавіша миші. Ось таким чином. І у нас є можливість користуватись згладженнями під час праці. Ну, це не дуже бачно, на жаль. Простий, я маю надію, що зрозумілий інструмент. В нього є певне налаштування. А якщо нам потрібно проводити деякі вільні форми, нам це може знадобитися. Є властивість, що замикає наші ось такі форми, якщо нам потрібно розробити заливання, наприклад. Та можливість додати тип тексту до замкнених форм. Ми це теж приберемо. Ще, що там цікавого є? Дуже цікавий інструмент.
пряма за двома точками. Можливо розробити пряму, яка буде нормальна або яка буде дотична до об'єктів. Три варіанти створення і нічого нового тут немає. Інструмент крива Безьє, якою ми користуємось, тому що цей інструмент найбільш потужний, ну, з моєю думку. Ми маємо змогу їм і прямолінійні сегменти проводити, і затискаючи лівою кнопку, інструмент працює так само, як і в Photoshop, і в Illustrator. Інструмент створення контурів Pen Tool, тобто це буде криволінійний сегмент. А це нескінченна дія. Потрібно натиснути Enter для того, щоб припинити нескінченну дію. Якщо ми проводимо якісь елементи, потрібно натискати Enter. Інакше у нас буде з попереднього місця додаватись цей інструментарій. Можливо розробляти замкнуті контури вручну для того, щоб їх заливати, або користуватись цим інструментом, десь він був, який має змогу нам замикати ці елементи по найближчим траєкторіям, тобто по прямим. Отже, розглянули інструмент, який має назву перо. Він тотожний до кривої Безьє. Бачите, працює так само. Натискаємо Enter та таке інше. І можливо створювати як замкнений, так і розомкнений контур. А інструмент так званий B-Spline, коли у нас є обмежуюча оболонка, і саме обмежуючою оболонкою форма кривої утворюється. І ми регулюємо не опорні точки, яких на цій кривої немає, а ми ось цією оболонкою форму створюємо. Ну, якщо з Нурбсом працювали, це один із варіантів. Створюються завжди згладжені контури, тобто саме для них розроблен цей інструмент, якісь кути цим інструментом проробляти не слід. Хоч і можливо, але краще використовувати інші інструменти, де саме при праці з кутами у нас це і буде. Точки у нас працюють або у вільному режимі, або ми маємо точку обрати і приснепити форму кривої до цієї точки, щоб вона цю форму містила. Такий ось магнит, як би це казати. Два ось таких варіанта праці. У нас є інструмент Ломана. Теж варіант безкінченний. Якщо ми клацаємо, додається праволінійний прямокутний сегмент. Якщо затискаєте кнопку лівою миші, можливо працювати цим інструментом як вільним перо, наприклад. Теж можливо це замикати та таке інше. У нас була ломана крива через три точки. Точка початку, точка кінця і згиб. Ну, тобто в деяких програмних додатках таким чином дуги креслять. А тут чомусь вони назвали крива через три точки. Ну, мабуть, так воно і є, це крива через три точки. Що ми розглянули цей інструментарій, вже ж користуватись будемо найбільш зручним інструментом. Ну і під час праці ви всі бачите, що я використовую цей інструментарій для того, щоб розробляти
якісь цікаві ефекти. Художнє оформлення. Художнє оформлення містить бібліотеки елементів, які можливо утворювати. Перший містить заготовки для створення мазків ваших пензлів. Ці пензлі можуть містити дуже цікаві варіанти. Ось, наприклад, такий варіант. Ось така галочка. Їм можливо задавати колір. Із бібліотеки ви бачите, які форми у нас в стандартній бібліотеці існують. Ви бачите налаштування, згладжування і товщина. Вона є регульованою. Бачите, товщина є регульованою у нас з вами. І можливо масштабувати мазки за потреби. Ну, ми встановимо 2, це маловато, нехай буде 6 мм для того, щоб бачити, з чим ми працюємо. Далі, у нас цим самим інструментом, перемикаючись в інший режим праці, в режим пензля, є бібліотеки, які можливо використовувати. Це художній, каліграфічний, об'єктний, фізичний та таке інше. Каліграфічний містять варіанти мазків ваших пензлів. Ну, їх можливо теж збільшувати, зменшувати, створювати самі, завантажувати та таке інше. Ось різноманітні варіанти цих мазків фігурних та таке інше. Далі, у нас є художні варіації. Ось ви бачите, які варіанти мазків можна отримати, використовуючи художню бібліотеку. Ось якісь хребачки у нас розробляються, якісь тачкові споруди. Є бібліотеки об'єктів. В якості об'єктів може бути використовані якісь елементи дуже цікаві, якісь бублики та таке інше. Ось ми розтягуємо і отримаємо наприкінці ось такі розтягнуті об'єкти. Ну або ось такі розтягнуті об'єкти. У нас є прокручувані елементи, ось такі. Ну, взагалі-то ви побачите, що це щось на кшталт фізичних емуляцій пензлів та такого іншого. Ну, або бібліотеки, що містять ось такі фігури. Фігури можна власноруч створювати, надавати до наших бібліотек. І є ось такі текстурні мазки. Так звані текстурні мазки, текстура теж може бути різна. Це все художні ефекти. Наступне, розпилювач. Найбільш цікавий, з моєї точки зору, у нас існує бібліотека харчів ось таких. У нас ось тут печиво, окрім печива безліч, там цукерки може бути, ще щось. Ще у нас існує тут мазки пензлями, теж різнокольорові, відтиски, ось лапки та таке інше, жаб'ячі, ще якісь різноманітні бібліотеки, що містять дуже велику кількість ось якихось призраків. Якісь мозаїки можливо обирати, а можливо обирати щось із музикальних пристроїв, зірочки, ось перелік зірочок, наприклад, різнокольорових та таке інше. Далі у нас є можливість використовувати каліграфічну бібліотеку. Ну, це не бібліотека, а ми побачили ось таким чином утворювані елементи. Налаштовується товщина мазка та ось тут кут нахилу
який цим планським пензлем можливо розробляти. Ну, нехай у нас буде оце жовті мазки або ще щось. Та у нас існує так зване наповнення. Наповнення, ось, вона теж працює. Так, тим самим чином у нас є діаметр, у нас є налаштування цієї форми та таке інше. Тобто це у нас інструмент художнє оформлення. Слід сказати наступне, що ось ці мазки, вони складаються з цих елементів, і ці мазки були об'єднані, і їх можливо роз'єднати з цієї групи, і ми отримаємо окремо ось цей контур мазка, профіль, і окремо елементи, які йдуться цим профілем. Далі ми можемо скористуватись командою розгрупування для того, щоб ці елементи дістати із, ну, окремо достати їх із цих елементів. Я згрупую, ось один елемент, ось я цей елемент окремо згрупую та таке інше. Ми можемо їх долаштовувати, ми можемо їх теж розгруповувати та за елементами розбирати, щоб подивитись кількість елементів, з яких ці форми складаються. Отже, ми тут бачимо, що є інструментарій, який дозволяє об'єктам різної форми протягом якогось профілю клонуватись послідовно. Ну, тобто, мабуть, є такий інструмент, який дозволяє клонуватись за профілем необхідну кількість цих наших об'єктів. Ну, це ми поговоримо трохи про це згодом. Далі, у нас існує інструмент, який має назву «Живий ескіз». Ось як він виглядає. Він утворює прості профілі. Ну, дійсно працює як система ескізування. Але ця система, вона спробує після того, як ви це намалюєте, прикреслите цю форму, дещо деталізувати автоматичним чином, придати її більш згладжену форму. Так, що у нас тут існує? Згладжування кривих, 100% згладжування, якщо вмикнути, у нас з вами отримується, ну, не дуже. Ось тут у нас ще різниця велика між тим, що буде утворюватись. Так, розстояння від кривої в пікселях. Та у нас є таймер, кілька секунд, перш ніж цей об'єкт буде прокреслено. Ну, за умовченням це одна секунда. Крім цього інструменту, є інтелектуальне малювання. Інтелектуальне малювання, воно взагалі такий інструмент цікавий. Наприклад, ви бажаєте створити прямокутник. Приблизно його накреслили, і він буде вирівнювати цю форму. Наприклад, коло бажаємо створити. Ну, тут я трохи не вгадав з колом. Ну і інтелектуальна ця штука у нас не впізнається в якості кола. Наприклад, ось це. Чи впізнається в якості трикутника? Впізнає. Наприклад, якщо у нас ось тут багатокутник. Чи впізнає це? Не впізнає. Ну, тобто, це дуже цікавий інструмент. Ось у нас буде отриматись стрілка або зірочка, наприклад. Ось така буде отриматись якась правильна форма.
або згладжена формою, коли ми не можемо зрозуміти інтелектуально. Уровень розпознавання найвищий. Ну, спробуємо ще раз скористуватись для того, щоб отримати коло. Середній, ось цього кола у нас, мабуть, не вийде. Тому в залежності від того, яка форма вам потрібна, ви можете ці налаштування редагувати. Тобто це автоматизований інструмент, який на підставі ваших мазків спробує знайти правильну геометричну форму та її встановити. Інструментарій базовий ми вже дивилися. І у нас на наступний буде таблиця ще, що ми не бачили. Інструмент текст та таблиця. Таблиця ось таким чином обирається. Згори кількість камірок у таблиці є. Тут ви маєте змогу їх редагувати. Ну, тобто нічого надзвичайного цей інструмент не уявляє. Під час праці з текстом ми повинні знати, що існують два варіанти текстів. Фігурний текст та блочний текст. Інструменти праці з текстом ми трохи пізніше на окремому відео теж розглянемо. А на сьогодні, мабуть, усе. Дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре. До побачення.